У центрі Луцька правоохоронці викрили гральний заклад, який працював незаконно. Як з'ясувало слідство, підпільний заклад працював замасковано і потрапити сюди могли лише, так би мовити, свої. Відвідувачі повинні були спершу зателефонувати, а потім пройти ще ідентифікацію через систему відеонагляду. Під час обшуків приміщення правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку, два мобільні телефони та майже 10 тисяч гривень. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Конкурент. Новини Луцька та Волині. Підпишись, поділись, прокоментуй.